Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Якось одного дня дідусь наловив риби. Бабуся її підсмажила, запекла із сметанкою у печі і покликала усіх на обід. Першим у хату забіг Мурчик. Він одразу почув запах смаженої рибки. «Мої улюблені карасі у сметані!» – вигукнув він. «Бабусю, мені у тарілочку поклади побільше». І хоча на столі стояло багато інших смачних страв, котик ласував тільки рибкою. Від задоволення він аж муркотів. «Обережно, Мурчику, не переїж, а то живіт болітиме», – сміявся Рорчик. Гарненько пообідавши, котик і песик побігли гратися. Але час від часу Мурчик забігав до хати і, поки ніхто не бачить, тихенько під'їдав по рибинці, поки не з'їв її усю. А коли настав вечір і усі посідали вечеряти, котик запитав: «Бабусю, а що, рибки більше немає?» «Немає, Мурчику, хтось її усю доїв», – відповіла бабуся. «А я навіть знаю, хто», – сміючись, сказав дідусь. «Так, це я усю рибку з'їв», – зітхнувши, зізнався котик. «Адже вона така смачна». «Ти, Мурчику, мабуть, з'їв би цілого кита, якби бабуся його спекла у печі», – пожартував дідусь. «Кота?» – здивовано вигукнув Мурчик. «Дідусю, як я можу з'їсти кота? Я ж сам кіт». Усі дружно і голосно засміялися. «Мурчику, я сказав не кота, а кита», – відповів дідусь. «Ти завжди переплутуєш слова. Кит – це така величезна риба. Він може із спини випускати струмінь води, схожий на фонтан». «І він живе у нашій річці?» – і собі запитав песик. «Ні, Рорчику, кит живе у океані. Наша річка для нього замала». «А де той океан, дідусю?» – запитав котик. «Як до нього дістатися?» «Ой, Мурчику, далеко», – відповів дідусь. «Якщо пливти нашою маленькою річкою, то згодом можна дістатися до великої річки, звідти до моря, а якщо перепливти і море, то опинишся у океані». «Як я хочу побачити того кита», – сказав котик. «А він і справді великий, більший за Рорчика?» «Кит великий, як наша хата», – сказав дідусь, «а може навіть як 2 хати. Бабцю, діставай книжки із картинками». І цілий вечір бабуся розповідала котикові і песикові про китів, а вони роздивлялися картинки і зачаровано слухали бабусину розповідь. Коли полягали спати, Мурчик тихесенько зашепотів песикові на вушко. «Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра вранці підемо до річки, сядемо до дідусевого човна і попливемо до океану. Подивимося на кита і ввечері повернемося додому». «Мурчику, ти ж чув, океан далеко», – пошепки відповів песик. «Ми до вечора не встигнемо повернутися». «Рорчику, це якщо йти пішки, то далеко», – знову зашепотів котик. «А човен пливе швидко». Песик погодився, і обидва міцно заснули. Рорчик прокинувся ранесенько, ще навіть півник не кукурікав. Він розбудив котика, і вони навшпиньках вийшли з хати. До річки добігли швидко, відв'язали від кілочка човна і відштовхнулися від берега. Раптом песик злякано вигукнув: «Мурчику, а ми ж не вміємо веслувати!» «Нічого складного тут немає», – відповів котик. «Дивися, береш весло, опускаєш його у воду і відштовхуєшся». Кіт хотів показати собачці, як у нього це виходить, але не втримав важке весло, і воно впало у річку. Котик хотів його дістати, але мало не випав із човна. «І що нам тепер робити?»
розгублено запитав песик. Рорчику, не хвилюйся, відповів Морчик. Адже у нас є ще одне весло. Але з одним веслом пливти ніяк не виходило. Скільки б собачка ним не гріб, а човен тільки крутився на одному місці. Я так думаю, Рорчику, що наша мандрівка сьогодні не вдалася. Повертаймося додому, розчаровано сказав котик. Але це зробити було не так просто, тому що течія понесла човен аж до середини річки, і до берега дістатися було вже неможливо. Мурчик з Рорчиком не на жарт перелякалися. По-перше, вони не вміли плавати, а по-друге, їм ніхто не допоможе. Адже друзі нікому не розповіли про свою подорож. Котик почав тихенько плакати. Той плач ставав усе голоснішим, і дуже скоро кіт вже ревів і примовляв. Рорчику, я боюся, що з нами буде? Я хочу додому, до дідуся й бабусі. Сльози лялися струмочком з Мурчикових очей. Песик як тільки міг заспокоював котика. Мурчику, не плач, ми щось придумаємо. А тим часом човен плив за течією усе далі і далі. От якби Лукреція прилетіла, сказав собачка, вона б покликала на допомогу дідуся. Вона не знає, що ми тут, відповів плачучий котик. Пройшло доволі багато часу. Сонечко вже було високо і добре припікало. На щастя, Мурчик з Рорчиком допливли до того місця, де річка повертала у інший бік, і човен прибило до берега. Мурчику, ми врятовані, радісно вигукнув песик, вискакуючи з човна на травичку. Ні, Рорчику, сумно відповів котик. Ми тут ніколи не були. Отже, ми заблукали і дорогу додому не знайдемо. А от і знайдемо, весело сказав песик. Побіжимо вздовж річки назад, туди, звідки ми пливли. А річку як перепливемо? Спитав Мурчик і скривився. Навіщо нам її перепливати, Мурчику? Чи ти забув про місток, з якого колись ловив рибу? Відповів собачка. Перебіжимо через місток, недалеко наш горбочок, а там вже й хату видно. Я боюся, Рорчику, що дідусь нас навіть на поріг не пустить, зажурено сказав котик. Адже ми загубили і весло, і човен. І котик знову заплакав. Будемо просити вибачення. А човен дідусь знайде. Ми ж покажемо, де його залишили. Впевнено заспокоїв кота песик. Не гаймо часу. Спочатку Мурчик з Рорчиком бігли вздовж річки, потім швидко йшли і дуже потомилися. Ледве допленталися до містка. І звідти вже песик ніс кота на собі, бо той не міг навіть лапи пересувати. Вже вечоріло, сонечко сіло за ліс. Бабуся з дідусем стояли біля воріт і дуже зраділи, коли побачили своїх кота і пса, адже цілий день їх шукали. Мурчик з Рорчиком розповіли про свою пригоду. Бабуся їх нагодувала, поклала спати, і вони від втоми одразу заснули. Мурчикові наснилося, що на подвір'ї лежить велика риба-кит, а на спині у кита фонтан, і кит водичкою з того фонтану поливає бабусин квітник. А Рорчикові нічого не снилося. Він просто міцно спав, скрутившись клубочком і поклавши мордочку на лапки. А наступного дня котик і песик показали дідусеві, де вони покинули човна. І на зворотньому шляху, коли пливли по річці додому, захоплено спостерігали, як дідусь вправно веслує навіть одним веслом. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок
і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки слухайте на моєму каналі.